подяку та пам'ятний подарунок миколаївському морському піхотинцю Олегу Котельникову вручило керівництво Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Минулого місяця військовослужбовець, ризикуючи власним здоров'ям, врятував життя людині похилого віку поблизу Аляудівського мосту. В актовому залі Центрального управління ДСНС з почестями вітали бійця АТО, а тепер і героя-рятувальника Олега Котельникова. Большому нашому сожалению, не каждый человек на сегодняшний день готов рискнуть своей жизнью, своим здоровьем ради спасения ближнего. К большому счастью, оказался на этом мосту Олег, который, не задумываясь по команде командира, бросился на спасение, спас, помог и спас этого человека. За проявлений героїзм та високу громадську позицію начальник головного управління ДСНС Максим Грицаєнко вручив морпіху подяку та цінний подарунок – водонепроникний та протиударний годинник. Разом з Олегом прийшов його друг і товариш по службі, який допомагав бійцю у порятунку дідуся. Как мы уже шутили, у нас на этот день был запланирован подвиг. Мы ездили, смотрели, тут уже ничего не получалось, возвращались. Вот смотрим место для подвига. Давайте попробуем. Давайте. Нагадаємо, 17 березня цього року біля мосту на півострів Аляуди Олег Котельников врятував життя 73-річному жителю Миколаєва Анатолію Григоровичу. Морпіхи поверталися у військову частину через Аляудський міст, коли побачили, що старенький чоловік на човні зачепився за трос і вже частково знаходиться у воді. Після остановки одразу було, що треба щось робити. Нирять або лізти по тросу. То есть вот это буквально там пару минут ушло на то, чтобы решить, как и что предпринимать. Олег Морпех понял, что есть такая вещь, как переправа, да, там как бы спокойно, там ноги пристегнул ремнем, взял перчатки, потому что трос металлический, там дед Анатолий Григорьевич очень все руки исколол себе, пока держался. Ну вот, и пополз, где-то уже ближе к лодке он полностью погрузился в воду, потом в воде уже полностью находился, залез в лодку, вытащил Анатолия Григорьевича. Пока не полностью намок, было не холодно. Вот, залез в лодку, понял, что уже дрожу, начинает вода сводить. Но когда взялся за ноги, начал затягивать деда, понял, что он уже дрожит сильнее меня, и все нормально. Он очень сильно замерз. Як виявилось, до порятунку чоловік вже з півгодини висів у такому положенні. Того дня на мості рибалило більше десятка людей, і жоден з них не зателефонував у службу порятунку чи поліцію. Тільки один чоловік поїхав до найближчої станції прокату човнів, аби допомогти старому, а всі інші просто дивилися, як стара людина бореться зі стихією. Питаєшся якось себе оправдати для себе, тому що не хочеться розчаровуватися у всіх людях, але розумієш, що на самом деле там більше половини никакие решения не принимали, и стояли, смотрели, это ну, мерзко и противно на самом деле. Представники служби порятунку Миколаївської області мають намір відібрати кандидатуру Олега на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року», заключена частина якої відбудеться у вересні цього року у Києві. Максим Грицаєнко вважає, що Олег Котельников посяде одне з призових місць, адже його вчинок – це вчинок людини з великої літери. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.